Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності та відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Літо в ділових і політичних колах зазвичай називають мертвим сезоном, адже люди у відпустках, настрій благодушний і розслаблений. Цим літом все не так. Політики своїми гучними заявами не дають електорату відволіктися від телевізійних екранів. Один за одним не вщухають корупційні скандали. Ну і керівництво держави теж громадян тримає в тонусі. Як то черговим підвищенням комунальних тарифів. Відповідно, у суспільстві протестні настрої набирають обертів. В той же час, як в столиці протестували профспілки ось цими днями, у Кіровограді був свій мітинг. Як це було, розповідали наші колеги з інформаційної програми «День за днем». Майже сотня кіровоградців пікетували міську раду із вимогою дозволити встановити автономне опалення в їх квартирах. Люди переконані, влада їм відмовляє умисно, бо лобіює інтереси теплопостачальних підприємств. В руках мітингарі тримали плакати з написами «Ні монополії тепловиків», «Право людини обирати», «Вид опалення, а не чиновників» та інші. Нагадаю, на розгляд комісії міськвиконкому надійшло більше 500 звернень з питань відключення квартир від централізованого опалення. Дозвіл отримали 36 мешканців. Протестуючі вимагали зібрати круглий стіл за участі тепловиків, посадовців і спільно вирішити проблему. До цього протягом тижня активісти проводили соцопитування про встановлення автономок. Це около 10 чоловік тільки висказалося за центральне отоплення. Всі остальні були за. Основна причина – це високі тарифи і низьке качество отоплення. Во многих квартирах температура з центральним отопленням там плюс 13 градусів. Тобто це доволі ниже санітарних норм. Людям приходиться включати дополнительні обогрівальні прибори. У них у всіх індивідуальне. Тоді пускай всі на центральне перейдуть. Людям покажуть примір. Це проще, ніж зробити автономне отоплення. Во-первых, дешевле і проще. Все, покажите. Или пускай приходят ко мне в гости, поживут зиму в однокомнатной квартире, там, где не работают батареи, и крайних не найдешь. ЖЭК пинает на ТЭЦ, ТЭЦ пинает на ЖЭК, а крайних кто? Мы. Майже місяць тому ми обговорювали цю тему в цій студії, але судячи з останніх подій, тенденції до залагодження ситуації абсолютно не спостерігаються. Що вивело людей під стіни міської ради? Які шляхи вирішення проблеми? І пропонують ці шляхи, чи пропонують ці шляхи обидві сторони, власне, то міська влада, комунальники і ось ці і люди, які представляють ініціативну групу. Про все це говоримо з наступними учасниками. Ольга Васильівна Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградської облдержадміністрації. Добрий вечір. Олександр Хачатурян, начальник головного управління житлово-комунального господарства Кіровоградської міської ради. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Марина Смаглюк, начальник юридичного управління Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Андрій Жуков, приватний підприємець, який надає послуги з встановлення систем автономного опалення. Добрий вечір вам. Олександр Макієнко, експерт з житлово-комунальних питань. Вітаю. І Олександр Цертій, депутат Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Розпочнемо з останньої події. Ну, по хронології. Пікетування міської ради. Андрій, ви ж не входите ні в ініціативну групу, ні не брали участі, я так розумію. Ні, я прийшов. Люди, які зверталися до мене з апостолами опалення, запросили, щоб я підійшов. А, ви підійшли? Я був там. Да. Тобто, однозначно вас можна назвати прихильником? Ні, ну, прихильником, так. Да, прихильником. Що скажете? Ну, ситуацію ми якось тормозили, тому що дуже багато людей хотіло прийти, але там у нас дуже багато людей такі, які, ну, радикально дуже настроєні, ну, воно не потрібно, це я вважаю, на даний момент, тому що літо йде, що може якесь вирішення буде. Все, питання ми, якось я підійшов, що там якось, ну, було якось тихо. Ну, ситуація, ви знаєте, була передача, вже слухали ви людей тут, які підходили сюди. Були представники цієї ініціативної групи нашої, які свою позицію висловлювали. Ну, вони що розказали, що порушення Конституції, там, 5-10, ну, тут ситуація трошки інша. Ми бачимо, що комісія буде, яка повинна була з квітня місяця, вона фактично не працює, дозволів не дається там, ну, і люди, які, будемо казати, з зубожінням населення, вони буквально загнані, вони не знають, як поступати в цій ситуації. І саме страшне, що я боюся, що от десь на серпень місяць вони почнуть відрізатися самі. Я займаюся цим досить давно, я бачу, які настрої, що вони кажуть там. Зараз
21 століття, інформація доступна. Ви інтернет можете набрати, побачити, як в законний спосіб облаштувати автономне опалення. Є юристи. Я бачу, що ця проблема буде відрізатися і вирішувати цю проблему. Ніхто не сказав, але судячи з усього... Я дивлюсь, по цим настроям людей. Люди, є намагання перевести цю розмову чи цю комунікацію з міською владою у юридичну площину. Тобто ось там голова ініціативної групи пан Кравченко, який вирішив не приходити до нас на програму, тому що йому, я так вважаю, не вдалося прогнути нас під настрої протестувальників, тому що ми працюємо за стандартами. Але тим не менше, в юридичну площину про це хто-небудь говорив на мітингу чи ні? Тобто подавати в суд, ви кажете, треба в інтернет зайти і подивитися. Буде судитись, да. Я вважаю, що люди будуть судитися. Можна я скажу про судовість? Добре. Практика судова щодо встановлення самовільного автономного опалення є дуже велика. Великий приклад у Долинській, великий приклад був у місті Світловодську. Я хочу сказати, не один суд люди не виграли. Все було на користь теплопостачальних підприємств і було на користь органів місцевого самоврядування. І там питання вирішувалось тоді тільки на рівні рішень органу місцевого самоврядування, домовлянь між мешканцями і органами місцевого самоврядування. Тому що у нас законодавство чітко виписано. І всі ті дозволи, які сьогодні надавали і надають у нас органи місцевого самоврядування, вони порушують цей порядок. І тому в судовому порядку виграти це практично неможливо. Можна так, ще короткий коментар з цього приводу. Дійсно, кожна сторона, якщо вважає, що її право порушено, кожна особа має право звернутися до органів судової влади. Але, скажімо так, правова позиція з приводу цих вже правовідносин, які склалися, давним-давно вже вирішена Верховним судом України. У період з 7-го року по 12-й рік дуже багато міст України, населення зверталися до суду з приводу примусового зобов'язання відключення їх квартир від централізованого опалення. Редакція наказу, який регулює питання відключення від централізованого опалення, каже про те, що так, дійсно, без проблем відключайтеся, але подайте нам рішення загальних зборів про бажання відключитися всіх споживачів від цього будинку. Органи місцевого самоврядування не забороняють. Розумієте, тут нещо неправильно трактування нормативно-правової бази. Немає заборони зовсім ніякої. Є процедура. Немає тут різночитання ось цієї бази? Немає. Тому що з іншого боку дозволяють, з одного дозволяють, а з іншого тільки всім будинком. От розумієте? Так, виписаний нормативно-правовий акт. Є порядок, зареєстрований Міністерством юстиції. Ми його не самостійно встановили, розумієте? На території міста там або області. Є нормативно-правовий акт, який каже про процедуру відключення. Більше того, пункт 1 з цих пунктів порядку зазначає, що якщо звернувся один споживач з будинку, це є підставою для взагалі не розгляду питання з приводу відключення в цілому. Розумієте? Тому, будь ласка, є пропозиція, звертайтеся всім будинком і будуть прийматися орган місцевого самоврядування, а саме його міжвідомча комісія зобов'язана розглянути таке питання. Олександр Іванович, яка головна помилка усіх 465 чи 645? Ну, кілька сот. Більше тисячі. Навіть більше тисячі, просто заяв у міськвиконкомі кількасот, не більше тисячі. Добре, одним словом, яка головна помилка ось цієї ініціативної групи? Ці люди вимагають надати їм дозвіл. Вони говорять, що порушено їхнє конституційне право. Те, що йде трошки нижче Конституції, усі урядові постанови, кодекси і так далі, вони говорять, який порядок. Вибачаюсь, Конституція не регулює питання відключення. А Конституція так, не регулює питання. Не регулює вона це питання. Да, у нас є укази ЖКХ, які регулюють це питання, і ми можемо реалізувати своє право. У мене таке враження, ось що люди, які хочуть встановити опалення, вони не читали цих указів. А чого читати? Вони є в інтернеті, їх можна нажати дві кнопки. Ні, те, що вони є, це одна справа, вони їх не читають. Я буквально йшов на передачу, то 2 секунди. Все ж таки, якщо хочете, найняти юриста. Кілька сот чоловік могли б скинутись там по 10 гривень і більш обґрунтовано, мати більш обґрунтовану позицію. Тому що діалогу поки що з владою не відбувається. Влада говорить виключно мовою закону, шановні, так і так. Народ говорить виключно мовою власних інтересів. Ми розуміємо, що опалення неякісне і ще чогось. Головна проблема в тому, що у нас, якщо відповідальна влада, то вона повинна йти на зустріч людям.
першу чергу. Якщо люди не готові до того, що вони не розуміють, що це за закон, як його виконувати, як зробити так, щоб було, ну, принаймні, не порушена система теплопостачання всіх, хто залишився. Хоча, в принципі, якщо відрізається по правилам одна квартира, то весь стояк, він залишається працювати, ніякої розбалансування тут нема. Тут, а якщо дві третини? Тут іде, а якщо половина? Хоч одна квартира останеться, вона буде опалюватись, якщо якийсь там дурак не обріже стояки. Є і такі проблеми, коли обрізали і заварили, і взагалі ті, що наверху, вже залишились без, да і внизу. Якщо б влада це хотіла б зробити, вона вже 5-10 років тому назад, це ж питання виникло не сьогодні. Не сьогодні. Але тоді давали дозволи, біля 20 тисяч люди вже повідрізалися. Я б хотів запитати, якщо зараз нинішня влада так гостро реагує на це проблемне питання, чи вивчила вона цю ситуацію? От вона звернулась до тих 20 тисяч. Хоч один із них захотів би вернутись в централізоване опалення. А що він вам дасть відповідь на це питання? Він зразу скаже. Він зразу скаже, у мене стало тепліше, я плачу менше. Це ж аргументи. А тому централізоване опалення стоїть за 10 кілометрів від споживача. Тиск на 9-й поверх треба дати 6 кілограм. Рвуться мережі. Одним словом, влада сама мала б найняти цим людям юриста, чи дати цим людям юриста? Ну, хоч принаймні вести діалог з ними, не чекаючи, поки буде пікет. Олександр, міжвідомча комісія – це приклад діалогу? Це можливість діалогу? Але міжвідомча комісія з відключення користувачів від центрального опалення. Я просто про що хочу сказати. Будь-які намагання вирішити цю дуже складну проблему шляхом надання дозволів на відключення від централізованого опалення або заборони встановлення індивідуального автономного опалення – це є хибний шлях. Тому що правильно говорили протестувальники на площі. Вони говорили про те, що існують ключові проблеми, дуже серйозні. І це проблема номер один – це вартість гігакалорії, вартість послуг з постачання теплової енергії, яка є надзвичайно високою. І з 1 липня ще комісія, яка, до речі, є нелегітимною в контексті статті 19 Конституції України, це НКРКП, підвищила ще в два рази вартість тих послуг. І друга серйозна проблема – це якість послуг з теплопостачання. Абсолютно правильно говорять люди. Тому що взимку в них холодно. А коли на вулиці тепло і можна було б температуру теплоносія зробити меншою, в них батареї настільки гарячі, що треба людям відкривати вікна. В той же час ті люди, які встановлюють автономне опалення, в них завжди комфортний температурний режим в квартирі. І це є головні причини. І в цьому контексті треба зрозуміти, що ці проблеми у цій сфері централізованого теплопостачання, вони накопичувались не рік і не два. Це більше 10 років ці проблеми накопичувались. І, на жаль, ні держава, ні органи місцевого самоврядування, вони особливо нічого не робили за ці роки, щоб цю проблему вирішити. Або, принаймні, нівелювати ті негативні наслідки, які виникають від цієї ситуації. Тому питання, зараз що треба робити, щоб вирішувати цю проблему? Треба не робити роз'яснення, не декларувати позицію, що ми заборонимо або ми всім дозволимо. Треба сідати і розробляти концепцію. Яким чином буде розвиватись теплопостачання в наші житлові будинки, в наш житловий фонд. Якщо це буде централізоване теплопостачання за рахунок там двох теплоелектрогенеруючих підприємств, тоді треба визнати цей факт, якщо це доцільно і це правильно, і спеціалісти скажуть, що це правильний шлях розвитку, тоді так. Якщо це будуть модульні котельні, я думаю, що це найоптимальніший шлях для нашого міста, коли одна модульна котельня буде опалювати будинок або кілька будинків. Добре, Олександр, уявіть собі ситуацію, що модульна котельня, ну, зняття напруги і модульна котельня, можливо, якщо її почнуть будувати сьогодні. І правильно, ось ці люди її побачать, оцей факт, що почнуть будувати в тому районі, в тому і в тому. Не побудують ні сьогодні, ні завтра, ні до кінця року. А ось ці 400 людей можуть вийти і перекрити дорогу. Абсолютно правильне питання. Тому питання, що робити саме сьогодні. Люди зараз взагалі не бачать жодного кроку на зустріч. Мер що говорить? Він робить заяву, що я не буду дозволяти відключатись від централізованого опалення. Це правильний шлях. А в чому альтернатива? От що можна зараз запропонувати? Це не маніпуляція словами мера, тому що відключатись можна лише будинком. Ось тут
Ну, лише будинком, правильно. Ну, по суті, це заборона. Тобто, будинком відключити, всі ж чудово розуміють, що це дуже складно в тій ситуації, яка є на сьогоднішній день, зробити. Ну, звісно, можливо. Звісно, можливо. Міжвідомча комісія. Я, наприклад, пропоную взагалі варіант, щоб можна було відключити під'їзд або принаймні стояк. Це технічно можливо зробити. Ми не маємо права. Але знову ж таки, ніхто не порадився навіть з депутатами. На сьогоднішній день заявлена позиція, яка для мене, наприклад, не зрозуміла. Чому ви членком міжвідомчої комісії чи ні? Ні, я не член комісії. Щоб спростувати, з приводу не порадились з депутатами, близько півтора місяці тому всім на адресу електронної пошти заступник міського голови, який є одночасно головою цієї міжвідомчої комісії, розіслав лист щодо отримання від депутатів пропозицій з приводу цього питання. Угу. Він зазначив про існування такої дійсно норми нормативно-правового акту, який забороняє нам приймати рішення щодо відключення одного споживача в будинку. Жодного, ну я знаю, лише ви там яким чином в усній формі реагували на цей лист. Я з ним спілкувався, плівно. Да. Тому позиція від депутатів ми намагаємося так само отримати. Розумієте, от неправильно, коли виходять і говорять, що ми забороняємо відключення. Неправильно говорити, що з депутатами не консультувалися. А яка альтернатива? Тому що це неправда. Що дати людям можна в цій ситуації? А нічого не зроблено. Непропрацьовані питання. Що зробити для того, щоб в людей було тепло взимку, якщо вони підключені до системи централізованого опалення? Жодного роз'яснення, жодної інформації. Заборона і все. Ну, якщо це шлях, то я думаю, що цей шлях, він є хибним, він є неправильним. Тому що вже восени, коли люди почнуть платити вдвічі дорожче за ці послуги, 15, мабуть, що не було. То я думаю, що це призведе взагалі до якихось наслідків дуже непередбачуваних. Якщо були такі випадки 15 градусів, то у нас працює контактний центр обласної державної адміністрації, працює контактний центр міської ради. Більшість звернень завжди є тільки на початку опалювального сезону, поки всі не підключаються. Ну, да. А таких нагальних, дуже великих проблем, відверто скажу, у нас не було. Хочу сказати, від всіх абонентів було зафіксовано лише біля 200 звернень, які безпосередньо було зафіксовано. Цей факт на той час був виявлений, було перераховано вартість опалення і відповідно вжиті всі можливі заходи для того, щоб дані квартири опалювалися відповідно до санітарних норм. Відповідно, звернення були зафіксовані гарно, що перерахували вартість, але це не означає, що буде тепло наступного року. Ну це таке. Давай. Я ще хочу сказати про те, що перевитрати газу і все інше. Повірте, у нас сьогодні за обсягом споживання газу ведеться настільки серйозний нагляд від Кіровоградгаза, від самих теплопостачальних підприємств. І те, що вони працюють в лімітах, які встановлені відповідно до температури зовнішнього повітря, то це однозначно. Це однозначно. Чому? Тому що ми знаємо, скільки коштує газ. Давайте спробуємо поговорити, ось в якому плані. Ну, знаєте, винайшли мобільний телефон, так? У нас були ось ці з дисками телефони у кожного квартирі, робочий, чи службовий, чи домашній. Винайшли мобільні телефони. Ймовірно, що держава, ну, уявіть ситуацію, держава в собі Кабміну ухвалює постанову заборонити користуватись мобільними телефонами, тому що страждає державне підприємство на той момент «Укртелеком», страждають державні доходи від зменшення абонентів і так далі, йому подібне. Розуміємо, це ж якісно хороше. І давайте розмірковувати про індивідуальне опалення як технологію просто 21 століття. Тут відповідно, тут це теплоенерго. Да, тут трошки по-іншому. Питання не потрібно так ставити. Нормальна тема одна і та. Оскільки, дивіться, тут не можна приводити такі паралелі. Оскільки саме було запроєктовано 90% наших будинків, які на сьогоднішній день у нас стоять в місті Кіровограді, і дай Бог будуть стояти ще певний термін, який він передбачений відповідно до державних стандартних і будівельних норм. І хочу зазначити, що вони всі передбачалися саме з централізованим опаленням. І їх відповідно гарантійний термін експлуатації саме передбачає опалення місць загального користування. І звідси це все йде. Тобто тут аналогії з «Укртелекомом» проводити некоректно.
Дмитрий, я погоджуюсь цією позицією. Що я хочу ще сказати, можна я вибачаюсь, да, щодо місць загального користування, цим же наказом, коли подається рішення загальних зборів, необхідно ще технічне вирішення опалення місць загального користування. Тобто не просто кожен про себе подбає. Да, де ви бачили в місцях загального користування зараз опалення? Да немає його ніде. А ви не хочете, що людина, яка знімається з обліку, з теплового обліку, підписує договор і платить кошти за опалення місць? Не На жаль, багато власників квартир, вони думають, що централізоване теплопостачання – це просто труба, до якої можна підключитися або в будь-який момент відключитись. Да? Насправді це зовсім не так. Це дуже сложна система, вона складається з інженерних мереж і станцій підкачування, з регулювальної арматури, з запорної арматури. І звісно, що вона розрахована на певний обсяг наповнення теплоносієм, вона розрахована на певну кількість абонентів або споживачів тих послуг. І не можна просто так взяти, підключитись до неї або відключитись. Хоча б навіть з тієї логіки, що можна тільки наслідки будуть. Да. Наслідки будуть негативні. Це є зміна гідравлічного режиму і теплового балансу в будинку. Це втрати додаткові для теплогенеруючих. І цей шлях, він теж є хибний, якщо просто так взяти зараз і дозволити кожному бажаючому, от взяв і відключився. Ні. Треба розуміти наслідки. Але для того, щоб зрозуміти наслідки і дати людям альтернативу, треба запропонувати концепцію. От над цим ніхто ніколи не працював і, на жаль, не працює. І в цьому головна проблема. Сьогодні вже орган місцевого самоврядування почав з цього питання працювати. Давайте скажемо відверто. Є багато питань до попередніх органів, до попередньої влади, яка була в місті Кіровограді. Чому? Тому що не одне місто у нас в області мало централізоване опалення, сьогодні від нього відмовилось, але там була стратегія. Починало у нас місто Бобринець, потім Олександрівка, місто Новомиргород, Знам'янка, але вони всі виробили свою стратегію, вони вкладали кошти, вони виводили заклади бюджетної сфери, вони допомагали мешканцям, які мало забезпечені переходити на автономне опалення, але хаотично видавали дозволи тільки в місті Кіровограді, не вживаючи заходів ніяких щодо тої стратегії, того напрямку, куди ж ми рушимо. Більше того, я думаю, що частину провини за ситуацію мають взяти на себе і ті, хто вже встановив автономки, і ті, хто хоче встановити, і ті, хто встановлює. Тому що, давайте говорити відверто, що написано в оголошенні? З документами. Це при тому, що кілька років тому в Кіровограді, ну, от поспіль, начебто заборонили, начебто мораторій на встановлення. Фірма говорить з документами, це дорожче, але... Це інше питання. Сьогодні орган місцевого самоврядування хоче розробити схему, розуміти, куди вона він... Вона по закону обов'язана розробити. Правильно, він концепція. Повинен розуміти говорю. Всю цю концепцію. Але давайте... Стаття номер 6 закону України на теплопостачання. Кожні 5 років. Але давайте говорити відверто. Помімо, крім того, що у нас мешканці, у нас ще повинні лікарні, дитячі садки, школи, у бюджетні установи, державні органи виконавчої влади, ті велика кількість споживачів, яких сьогодні 50 на 50 споживає централізоване опалення. І якщо зменшується кількість мешканців житлових будинків, то зрозуміло, що це ставить під загрозу зовсім проходження опалювального сезону. Тому що, давайте правду казати, у нас дві великі котельні, це Юго-Западна і ТЕЦ, які сьогодні в більшості надають послуги. Чи зможуть вони при такому тепловому навантаженні працювати? І орган місцевого самоврядування дуже правильно робить, тому що він хоче долучити фахівців, які все прорахують і скажуть. Крім того, у нас інфраструктура в місті, як сказав Олександр Сергійович, побудована за радянських часів. Її ніхто не реконструював. Ні електричні мережі, ні газові, ні трансформаторні підстанції, ні ГРП. Сьогодні чи зможуть вони витримати це навантаження протягом опалювального сезону? Інформація, Оля Васильівна, що перше місце в рейтингу розбалансування опалювальних систем займає Кіровоград. Хто ці інформацію дав? Я тільки от не знаю так. Регіонального розвитку. І хочу сказати, що це відбулося не останній рік, два, да. Три, чотири. Воно це відбулося саме розпочинаючи з 2000-х років, коли в один рік видавалося від 4,5 тисячі за рік дозволів на автономне опалення до 6,5 тисячі на рік. А це видавалося все без всякої схеми, без нічого? Безперечно. Безперечно. Без розуміння того, що щоб
буде далі. Хаос був у 2000. Причому не виділяючи кошти на те, щоб виводити тоді і заклади бюджетної сфери на автономне опалення. Давайте говорити відверто, у нас 95% закладів бюджетної сфери опалюється централізовано. І якщо у вас вдома тепло, то ви, посилаючи дитину до школи або до дитячого садка, теж треба забезпечити температурний режим, так само і в лікарні. Вартість утримання саме одної особи в дитсадку або в школі підвищується у зв'язку з від'єднання від централізованого опалення, підвищується вартість опалення всіх навчальних закладів, дитячих садків. Ну, вартість опалення підвищується для тих, хто залишається на централізованому опаленні. І для населення теж вдвічі підвищується. Да. Безперечно. Заголовки такі вийшли, панічні вони чи не панічні, ну, вирішуємо самі. В опалювальний сезон Кіровоград входить без системи теплопостачання. Я от тільки не знаю, коли датовано. Але схеми немає, одним словом. Що це означає? Я хочу сказати, схема теплопостачання на сьогоднішній день, вона існує. Вона була прийнята і затверджена в 2009 році, і срок з терміну її завершився в 2015 році. Відповідно, головним управлінням в 2015 році, коли були виділені кошти, були проведені тендерні торги, але це було наприкінці 2015 року. На превеликий жаль, жодна організація не з'явилась на тендер, а далі вже просто терміну часу не було провести додатковий тендер. А хто мав з'явитись теплопостачальні підприємства? Ні, ні, це тільки проєктувальники. Ліцензовані організації, які мають право розробити зазначену схему теплопостачання міста Кіровограда. А в цьому році вже тендер оголошений, кошти передбачені заздалегідь. І я думаю, що в цьому році ми все ж таки прийдемо до того, що ми розробимо ту модель, ту концепцію, яка буде відображена в схемі теплопостачання міста на найближчі 5 років. І ми будемо чітко розуміти, куди ми йдемо, що нам потрібно в першу чергу, що в другу, що в третю. А в який бік ми будемо рухатись? Ось ці, я ж кажу, ці тут буде відповідно визначено фахівцями, коли вони візьмуть всі вихідні дані, опрацюють повністю, що на сьогоднішній день у нас є, чим ми залишились, і звідси будемо вже вибудовувати наступний. Ви не виключаєте тієї можливості, що люди, спеціалісти в цій схемі, вони подивляться, не в схемі, а в інформації, і скажуть, що, шановні, теплоенерго закриваємо, що там, яке інше підприємство? Закриваємо. Найоптимальніше побудувати котельню при кожному соціальному закладі, якщо хочете. Мешканці, ну, тоді вже це буде головний біль мешканців, коли ми припинимо, чи виріжемо, чи обріжемо. Для цього ну, треба дуже великі кошти. Я знаю. Ми приблизно рахували у 2010 році 500 мільйонів гривень на той час коштувала б перехід на децентралізацію на автономне опалення. А скільки 500 мільйонів утримання комунального підприємства? На 3 помножте, це буде 1,5 мільйона. От чому я говорю, що треба мати концепцію. Треба навіть зараз розуміти, куди вкладати наші гроші з бюджету. Тому що можна вкладати їх в теплогенеруючі підприємства зараз. Можна робити йти шляхом модульних, створення модульних котелень. Я думаю, що це більш оптимальний шлях. І фахівці вони саме це і підтвердять. А можна зараз просто забороняти давати дозвіл на автономне опалення або навпаки дозволяти. Треба проаналізувати і знайти, яким шляхом рухатись, куди вкладати гроші. Все вірно. І головне, ще теж дуже важливий момент, це про який я постійно говорю. Це енергомодернізація нашого житлового фонду, підвищення його енергоефективності. Okay. Коли це відбудеться в тих обсягах, в яких це робиться в розвинених країнах, які вже пройшли через цей процес, то нам, можливо, теплогенерація знадобиться вдвічі менших обсягах і потужностях, а може і втричі менших навіть, ніж ті, що ми маємо на сьогоднішній день. І це теж треба враховувати. Я думаю, на сьогоднішній день, Олександр Сергійович, скільки нам треба зараз теплоенергетику, грошей для того, щоб вони запустили котельні? На сьогоднішній день для того, щоб повністю підготувати всю систему теплопостачання міста, потрібно орієнтовно 17 мільйонів гривень. 17 мільйонів. День. Із них виділено вчора, позавчора була комісія бюджетна. Крім тих коштів, які на сьогоднішній день передбачені. Тобто додатково. Тобто я просто про масштаби цих цифр, щоб всі розуміли. Ви всі знаєте історію. Дайте слово. Я бачу, як красиво всі будують плани, все це правильно. Але сьогодні жарко, завтра морози вдарять. Цього всього не буде.
Це буде колись років через два, може й більше. А люди, оті, які стоять під міською радою, і ті, які позавчора їздили в Київ, що з ними робити? Якщо влада хоче, щоб у місті було, ну, принаймні, спокійно, зараз що треба зробити? За цей місяць дати всім дозволи, і всі хай встановлюють. Так, це так, раз. Так. Друге, в цих дозволах треба подивитися, скільки в будинку залишилось ще одна-дві квартири, дати їм субсидію, дати їм пільгові кредити, дати безкоштовну автономку, відкрити, закрити будинок, щоб він не розбалансований будинок був, як називають, хоча ніякого розбалансування там немає. Якщо цього не зробити, то ми ситуацію не покращимо. А що ми буде тільки з дитячими садками, лікарнями і іншими об'єктами? Оце залишиться тепер на централізованому. Поки вони будуть встановлювати опалення автономне. Але ось цього вам вихід. Тобто порушити це закон? Да нічого воно не порушує. Це не закон, нічого. Ні. І розбалансування не буде. Ну, котел вже не питає, що є, тим дали, а тим не дали. До котла треба приєднане навантаження. І він, у нас вже бували випадки і в Новомиргороді, і в інших, коли залишається котел, немає споживача, і він автоматично відключається, він просто не працює. Угу. Треба ж розуміти, що у нас є 100 гігакалорій, а ми до нього хочемо ним 2 гігакалорії. Брати лише 3, так, умовно кажучи. Пояснити це ж неможливо. 5 чи 8 років тому у місті начебто існувала програма пільгового встановлення автономок неплатоспроможним громадянам. Чи це лише чутки? Вона не працювала. Не було такого. А в деяких тих містах це ж не чутки? В Знам'янки працювала ця програма. Угу. Це коли чітко було визначено стратегію в місті Знам'янки, міськвиконком визначався. Ну, там не тільки громадяни, що там дитячі садки. Всі, на те, да, вони починали, у них було 7 котелень, які працювали в тепломережі. Вони йшли до цього теж починаючи з 2000-х років, але вони виводили поступово по одній котельні. Вони переводили бюджетну сферу. Якщо залишались в будинках малозабезпечені люди, вони надавали котли. І житлово-експлуатаційна організація встановила безкоштовно автономне опалення у малозабезпечених. Але в них була ціла стратегія. Вони це робили протягом порядка 13 років і поступово виходили. 13 років, не завтра. Зараз, і не на цей опалювальний сезон навіть. А в якому стані зараз знаходяться саме ці будинки, які були побудовані? Значить, давайте гарне питання, але давайте скажемо відверто. Місто Знам'янка і було прогресивно в тому, що воно перше уже на минулий рік там більше 50% будинків були ОСББ. Угу. Тобто мешканці все взяли в свої руки, утримували. Да, були великі проблеми не з водопостачанням, а проблеми були з каналізацією. Коли були великі морози, перемерзала каналізація саме. Стейки водопроводу перемерзали, але проблеми з каналізацією. Багато працював водоводні Прокіровоград, але вони вимушені були утеплювати, вживати заходи до цього. Життя змусило це. Да. І так. Сьогодні давайте казати відверто, що коли на вулиці мінус 20 довго тримується, то вони знають, що робити, вони постійно слідкують за тим, в якому стані система водопостачання, водовідведення в будинку, тому що вона може вийти з ладу. За що більше дбатиме міська влада сьогодні? За те, щоб у квартирі кожного з вас було тепло? Чи за те, щоб у класі, де вчиться ваша дитина, було тепло? Чи у лікарняній палаті, де перебуває ваш родич, було тепло? Давайте послухаємо міського голову. Якщо ми з вами будемо далі продовжувати розбалансовувати нашу теплову систему, нас очікують великі проблеми в зимовий період експлуатації. В нас є школи, в нас є дитячі садки, в нас є лікарні, в нас є багато квартир в багатоповерхових будинках, які не можемо від'єднати і не можемо перевести на інший метод опалення. Власне, відповіді не отримали, але і вона логічна. Тобто, якщо і далі так триватиме, то зі слів спеціалістів, під загрозою опиняться не приватні домоволодіння, не квартира, а саме ось ця соціальна сфера. І навіть скажу так, брати на себе відповідальність
посадовців ніхто не буде. Одне питання є. 20 тисяч автономок встановили. Минулу зиму було розбалансування? Були зупинки централізованого опалення? Не було. Тому 500 і ще додати до їх можна. Хай тисячу. Нічого не буде. Цієї тисячі всі не поставлять. Нічого не буде. Зубожіння народу таке, що половина прийде. От що вони пішли, взяли... Ні, от реально 500 людей. Хтось не вирішив, хтось коштів немає, хтось не дожив. 2000 видані минулого року. 2000 видані минулого року, які ще не реалізовані. І сьогодні люди вже приходять, які встановлюють. А 2000 це ми прикинули... Вона дається на один рік. То, що вони прийде. Ми прикинули, що це 80 тисяч квадратних метрів. 80 тисяч квадратних метрів. Який відсоток? Давайте нагадаємо, лунала, здається, ця цифра. 63%. Мають автономки? Називають, так, да, це офіційно. Ні, це не 63%, там менше. 50-52%. Є такий звіт, один міськрада, я бачу по телевізору, міськрада. Один житловий фонд можна взяти, у нас є звіти, які надає кожний орган місцевого самоврядування, і ви кажете, звідки Мінрегіон бере цифри. Тому що збирає департамент житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації звіт, один житловий фонд, в якому чітко визначено, скільки квартир і скільки з них на централізованому, а скільки на автономному опаленні. Тут потрібно розрізнити дві цифри. Скільки надано дозволів на реалізував, і скільки вже затверджено актів на від'єднання. Тобто це різні цифри. Дозволів можливо бути більше набагато. А вже... Набагато-набагато прям? Да, не набагато. Звісно. Я думаю, на тисячу. Процентів 30. Я вам хочу сказати, це останні, багато. Це багато, останні роки було чітко визначено, що дозвіл діє на один рік. Один рік. Інші видавали, коли видавали дозволи, там терміна дії не було. Але воно обраховується, що дозволи були надані. А от саме актів на затвердження – це сума зовсім інша. І від цієї суми потрібно вже обраховувати кількість споживачів, які від'єднались від централізованого опалення. ОСББ. Знову ж таки, рятівна паличка для всіх. І я не... Не розумію, чому Олександр Іванович досі про це не сказав. Тому що ОСББ – це саме той інструмент, проти якого жодна міська влада не вийде. Саме ОСББ дає вам інструмент робити в своєму будинку. Який інструмент? Який інструмент? Від'єднатися від центрального теплопостачання. Що справді? Шановна начальник юридичного відділу, вона розповідала про суди. І от Ольга, я вважаю, за Ольга Васильовна. Ну, це всі знають, що там суди ставали завжди на сторону теплогенеруючої компанії. Але в чому річ? Що хотів від'єднатися частина дому. Так. Стояв не дом, як ми ще розмовляємо, в якому 60% людей мають автономку, а дом, в якому нічого нема. Центральне опалення. Вони зверталися і зараз ми регламентуємося встановлення опалення. Рекомендується постановою від останньої 2007 року, да, яка називається, вона, дай мені Бог пам'яті, Кабмін, це 1268 і ЖКХ номер 169, ну 6.11.2007, який вибачає від'єднання дома цілком. Як його приміняти в стані, коли дом на 60% встановлене автономне опалення? Ні, ведеться мова про те, що ОСББ має можливість прийняти рішення самостійно про від'єднання цього будинку. Послухайте. Має рішення прийняти самостійно, ухвалити це рішення. А далі? Ну, відключили. А потім вони в помешкання, конкретно в квартири, поставлять за свій рахунок. Тут є резонансне рішення суду. ОСББ може брати кредит. ОСББ – це просто можливість створити юридичну особу. Юридичну особу – це закон. Що але все одно потім люди будуть це робити. Я не можу вас примусити встановити. На сьогоднішній день немає програм підтримки. Опалення відбувається виключно за згодою всього будинку. Ну, там вони прості. Тіше рішають це питання. Незалежно від того, якщо будинок згуртований і рішення прийняте, якщо вони ОСББ створили, то це вже згуртовано. Або це не ОСББ, рішення буде прийнято. Якщо ОСББ створено, це вже означає, що мешканці вже згуртовані. Це по-перше. Вони вже прийняли рішення відокремитись взагалі від усіх. Поки рішать свої проблеми. Поки міська влада випрацьовує ось цю схему, поки вона очікує від фахівців рекомендацій, як міська влада має робити на майбутнє, тобто в якому над модульні котельні, повністю індивідуально, чи все ж таки боротися за централізоване, поки що три варіанти, це час. А при створенні ОСББ
Нічого не змінить. Може взяти кредит на встановлення автономок? Навіть пільговий. Давайте я про кредит. Електричні котли ні, не можна. Тільки не можна на альтернативному паливі. Є в нас програма з підвищення, державна програма з підвищення енергоефективності. Там держава відшкодовує витрати на матеріали, які використовуються для підвищення енергоефективності, будівель, споруд, від 20 там, і аж до 70% у випадку, якщо люди на субсидії отримують. Але знову ж таки, там чітко регламентовані матеріали, на які відшкодовуються державу. І там немає, наприклад, котлів, якщо мова йде про ОСББ, які працюють на газі природному або на електроенергії. Там тільки котли, які працюють на альтернативних видах палива. Але, наприклад, для населення, не лише тих, хто в ОСББ, а взагалі для всіх мешканців багатоквартирних будинків, там є програма, яка дозволяє їм встановлювати батареї, наприклад, з терморегуляторами. Нормальна позиція? Нормальна. Тобто можна за рахунок цього вже зробити таку заміну, підвищити енергоефективність. Утеплення можна робити. Але це не для цього не обов'язково створювати ОСББ. Цей механізм, він реалізований як для населення, так і для ОСББ, так і просто для мешканців багатоквартирних будинків. Незалежно від того, на балансі якому вони перебувають. Тому все це можна. Головне, щоб було бажання. Ось, бачите, бажання. Бажання має бути у всіх, а не лише у одного чи однієї з сторін. Ситуація загострюється ще, можливо, і тому, що багато хто з цих людей, які на початку в першому сюжеті вийшли на площу перед міськвиконкомом, вони вже фактично, по факту, відрізались. Від центрального теплопроводу. Це саме страшне буде, що коли будуть відрізняти самостійно. Щоб ви знали, я багатьох спрашиваю, зараз залита теплоносій, залить систему. Може, хтось би хотів би. Що нам робити? Я кажу, ну давайте ситуація, це кожен рік таке, що ви знали. Кожен рік таке. Скільки я займаюся 2001 року, я займаюся опаленням, кожен рік оце така у нас система. В більшій мірі, в меншій мірі. Ну, взагалі, така. Вона як практика, як правило, воно якось вирішувалось. Я думаю, що... Але встановлено опалення, система змонтована. Ніхто не хотів сказати, я вибачаю дуже, що на кожен рік перед початком роботи комісії у нас є так називаємо запрет будинки. Це до загального дозволу вивішується у виспокомі. Це будинки, з яких інших там питань. Заборона на встановлення газового опалення і заборона на електроопалення. Там іде модернізація комунікації, що зроблять. Угу. І це звичайна практика. Тобто я згоден, що влада повинна диференційовано підійти до цього відповідально. Тому що ми поки будемо об'являти тендер, а зима воно йде. Да, і я просто вам відверто кажу, це можете вважати. Скажіть відверто, влада не піде буде, на те, буде що... колапс. Просто влада не піде на те, щоб буде надати... І саме страшне буде, коли будуть відрізатися самі. Полізуть до заслонок, різать, непрофесіонали будуть різати, заб'ють і так зашлаковані труби. Люди мають розуміти, що це подвійний фінансовий зашмур для них. Вони будуть платити за своє опалення, за централізовану. Є і відповідно передбачено і цивільним кодексом, і кримінальним кодексом. Відповідальність за псування майна, я думаю, Марина Олександрівна більш конкретно може сформулювати, яким чином людина буде потім відповідати за те, що вона самостійно від'єдналася від мережі централізованого. А був такий прецедент, хоч один, що людина самостійно є такий прецедент. Всі прецеденти в Долинській були неодноразово. Всі суди були прецеденти. Дом виграв всі суди. Були у нас прецеденти, просто щоб вирішили. Ви ж помітьте ситуацію. Ви ж помітьте ситуацію, яка зараз відбувається. Людина звертається в комісію, відповіді нема. Запит робив комісію письмовий. Нема відповіді. Люди стоять, спитайте людей. Я нічого не посилав запиту. Зараз повернемось до результатів комісії. Людина пише теплоінеруючу компанію. Йому там відповідають, ми не можемо з вами розірвати договор, тому що у нас немає. Немає рішення виконкому, так, чи комісії. Ні, так, нема з вами договору. Ми не можемо вас відрізати від нас, бо у нас немає з вами договору. Давайте з останнього почнемо. У нас немає з вами договору. Тобто у абонента немає договору з теплоінеруючою компанією. Теплоінеруюча компанія. Ні, це не така теза, не зрозуміло, навіщо ви, ну, з чого це і до чого це немає договору. Діма, можна я скажу? Зараз існує договір приєднання для водопостачальних, для теплопостачальних підприємств, називається договір приєднання. Я бачив цей лист. Він опублікований на всіх сайтах. І коли він є на всіх сайтах, і ви отримуєте послуги, ви автоматично приєднуєтеся до цього договору. Все. Ну, це ж я написав його. Ні, ну більше. Це я написав, ви не приймаєте. Це ви не приймаєте. Немає такого.
Тут вони точно. Листа людина показувала, листа, якому написали. У нас нема з вами. Вибачте, ми кажемо вам те, що абонент самостійно відрізав. Ну, я не знаю, з якою метою, це абсолютно логічно. Тобто не мати встановленого, законно підтвердженого автономки, вірніше, змонтована система є, але не під'єднана, так? І ось він самостійно відрізається від центрального. Це не логічно, тому що платити буде і за те, і за те, як мінімум. Тому що буде підприємство виставляти йому заборгованість. Він не зможе. Суди не вирішують, не можна направляти споживачів до судів. Це, ну, це не зовсім правильно, тому що це вже спір. Спір необхідно спочатку вирішити до судового регулювання. Відповідальність здійснює. Є кримінальна відповідальність, є цивільна відповідальність, коли підприємство буде заявляти позовні заяви про відшкодування збитків, понесеним системні теплопостачання. Я в двох словах хотів би підвести свою точку зору під даною темою. Ситуація накаляється, вирішення її і бажання вирішити від влади немає, і ми знову загострюємо протистояння людей і народу. А влада повинна працювати для людей. Оце саме головне. Воно можна не буде вирішити. Можна я скажу? Протистояння влади проти людей. А хто на 2000 році мером був? А хто був заступником голови комісії? А хто був заступником? Голова комісії з видачі автономного опалення в цей час, коли відбулося. Ви натякаєте на... Ну, так. Можна сказати відверто. А чого ви не розказуєте, хто керував теплогенеруючою компанією? Олександр, а що ж ви так? Ви не хочете розповісти? А що ж ви так? Тоді не було ніяких протистоянь. Ні, ну, знаєте, я зараз почали. Ну, що ж там, всі виноваті. Це ж не питання. Ну, як не питання? Зараз ось на днях вернувся, кажуть, місцеве віддалене керівництво нашої теплогенеруючої компанії. Ви знаєте, які іски інкримінували? Це можна почитати в інтернеті. Ви нам розповідаєте, що теплогенеруюча компанія, от туди, от ну, там, не, там на ці суми, що інкримінували, тільки ви... доказали, можна зробити автономне опалення в цьому місті. Що ми розповідаємо тут? Гроші в міста є, тільки немає підстави. У нас затрата на гігакалорію два рази вище, ніж по Європі. Президент кричить, він з кожного екрану. Так це і є, про що Олександр говорить. З кожного екрану, давайте прекратимо отаплювати космос. У нас вартість гігакалорії взагалі встановлює НКРЕКП. Це собі вартість. Це комісія. Я кажу, не то, що вартість. НКРЕ не може повлияти на закони фізики. Собівартість її. Але вони приблизно однакові. Вони не дуже відрізняються в залежності від регіонів України. Факт той, що вони просто підвищили. 82% у тарифі на послуги централізованого опалення – це вартість природного газу і вартість електричної енергії. Там заробітна плата з нарахуваннями складає 9%. Може, ще й менше. 9%. Ну, я розумію це все. Це ваше производство. Зрозумійте, що таке комісія, яка взяла і встановила. Вдвічі вони підняли, завтра вони втричі підняли. Добре, що людям робити, на нас, скажіть мені. За рахунок нашого газу, який відбувається в нашій країні, нам встановлюють такі грабіжницькі тарифи. Олександр Іванович, візьміть на себе ось цю почесну місію. Власне, усім ініціаторам і усій ініціативній групі, усім цим абонентам, які подали заявку на відрізку від центрального опалення, їм пропонується лише два-три варіанти. Перший – це провести роботу серед усіх, аби погодились всі сусіди, відрізатись будинком. Повторюємо, це лунало в першій програмі. І другий варіант – звертатися за субсидією. А, звертатися за субсидією. Сьогодні вже всім звертатися за субсидію, хто ще не звернувся, а потім вирішувати всі інші питання. Ну, багато хто не може отримати субсидію, якщо якість не влаштовує людей теплопостачання. Ну, якщо людини взимку холодно, він може звертатися до органів влади. І більшість з них... Пам'ятаємо, що сказала жінка з сюжету, що процедура досить громістка. Ось, ну, холодно, і давайте вирішимо цю проблему. Це визивається майстер. Хто там, та не майстер визивається, дзвониться до диспетчера, або на гарячу лінію. Все вирішується. Всім вирішують. Фахівці відпрацьовують, поки в квартирі не стане температура відповідно санітарним нормам, ніхто не піде і не кине квартиру без опалення. Окей. Уявіть собі гіпотетичну ситуацію. Говорив на минулій програмі чи ні? 80% квартир відріжеться. Ну, плюне на все, там, на відповідальність, на гроші, і відріжеться. Що стане з системою? А просто не будемо опалювати. Не будемо опалювати. Або зменшувати потужність теплогенеруючих підприємств. А як же її зменшувати сьогодні? Вона вже на мінімумі, так? Ну, варіант знам'янки. Іншого шляху немає. Ну, варіант знам'янки, він класний. Він ось, ну, можна подякувати тому меру, хто започаткував ту роботу. Одне але, вона триває 13 років, тривала постійно, я так розумію, безперебійно. Щороку котельня виводилась з експлуатації, а їх 7. А це і зайнятість населення, і
виплати за те, що людину звільняють. Це те, про що я не почав. Що стане? Знаменка не показує. Знаменки встановлення системи проходить навіть хаотично, я б сказав. Декілька років, 4 роки назад я встановлював систему автономного опалення в трьохкімнатній квартирі. Звернулася до мене людина. Я хотів встановити опалення, встановлений законом порядки. В них нічого нема. На мене дивився мерник, на ідіота, начальник управління комунального хозяйства. Тому що в них схема вироблена. Я говорю, а де комісія якась, кому ж мені що звернутися? Якісь акти там, я що жежу. Цього нічого не потрібно. Рушаю. Вони до свідання. Іди. Цього не потрібно, тому що схема в них навіть, навіть вже нема труб. Розвивати. Труб опалення вже їх нема. Все, вони непонятно, куди ділися, хтось там. Ні, то, що куди вони діли, то інша справа. Да, що люда, людина може самостійно встановити, це і немає цього жодних. Це теж не вихід. У нас... Чому не вихід? Ну не вихід, тому що влада, вона на то і є влада, що вона контролювати повинна ці процеси. З чим працює комісія? Я не розумію, чого вас не влаштовує знам'янці? Знам'янка виробила схему. Контроль потрібен за цим. Контролювати це потрібно. Так треба схему. Контролювати треба, як хто відрізався. Щоб він нікого не підпалив, не поламав ту трубу. Ну, тут інше питання. Не спалив нікого нічого. Що він встановив, чи дозволяє потужність встановити? Ще контролювати треба, щоб потім не повернулося до централізованого опалення, як більшість є досить пристойна кількість тих споживачів, які задекларували встановлення електричного опалення, а потім приєдналися до системи централізованого. Був певний період, коли тарифи на електрику так було, але сьогодні Бог. Я не знаю ні одного. Може, ви покажете, я подивлюся. Ну, до вас йду, покажу, познайомте мені. Ні, ну в Долинській ми були не в одному місці. Ми ж знали про в тій самій. Що робити людям? Чергове повторюю. Поки комісія працює, чи вона ще не працює, буде працювати. Поки отримаємо схему. От скільки пройде? Ну, півроку, мабуть, що пройде, так? Тобто опалювальний сезон буде вже почнеться, вже ніхто нікому не вже ніхто нічого не буде. І що? Ну дивіться, 36 риторичне питання, так розумію, ніхто не відповідає. 36 дозволів то дали ось ці там. На умова, що буде вони опроти жильців. Ні. Дали дозвіл лише тим квартирам, де залишилась одна квартира на стояки, там безперечно дали погодження. Вивчили це питання і теплогенеруючі підприємства, і підприємство «Жеобаланс», утримувачі, надали свої висновки, що дійсно там можна відрізатись, підприємства несуть і певні втрати, і воно технічно можливо, тобто ці квартири були відокремлені. Скільки монтується система автономного опалення, скажімо, у двокімнатній квартирі? Скільки часу потрібно? 6 годин. 6 от труби, все, котел? 6 годин, так. Да. А, це швидко. Я просто думав про те, що чи не пізно ми про це говоримо, якщо сьогодні ось ті ініціатори підуть по сусідах. Я не думаю, що вони знають, хочуть їхні сусіди від'єднатися чи ні. От коли вони підуть і дізнають. Ну, влада вийшла до людей. Скажімо відверто, в будинку завжди залишаться люди, це пенсіонери, ті, хто користується субсидіями, да. У яких немає коштів, і таких людей в більшості це 20-25%, які ніколи на це не погодяться. Тому лише схема. Згоден, да. Для абонентів, які хочуть відрізатись, бажано, щоб вона була аналогічна знам'янській, ця схема. Схема теплопостачання. Перше, отримуємо схему. Друге, відповідно цієї схеми, міська влада генерує якийсь фонд позабюджетний, бюджетний, з якого мешканці можуть взяти гроші на встановлення, пільговий кредит на встановлення цього індивідуального опалення. Я ще раз вам скажу, держава не може самоустранятися від цих ситуацій. Ми зараз бачимо, що відбувається в Києві. В Києві поустанавливають теплові щотчики на дом. Тобто платимо ми, відповідно, займаємо площаді. А я прийшов туди, підсоєдняю трубу, ділаю свій теплий пол по всій квартирі, увеличую кількість радіаторів 2 рази, туди катають енергії більше, платять за нього всі. Люди піднімають зараз, тому що власть від цього самоустранилась. Це хтось має жорстко контролювати. Ні, вирішити проблему, це не значить припинити. Що ви робите на площадці? Що ви робите в підвалі? Як ви варите? Як ви встановлюєте? Вирішити проблему абсолютно не означає втратити важелі впливу на неї. Це на не те, що ви йдіть як в замінки, йдіть кудись там. Ну, я думаю, куди що вони підуть? І Оля Васильівна правильно каже, остануться пенсіонери, які не можуть фактично. Куди їх дівати? Ну, однозначно, для цього. Так що зробити треба з ними? Ви чуєте, що я сказав перед цим? Підприємець, ви не тягніть на себе одіяло. Встановлюють, звісно, щоб не треба, все під себе катить. Згадували на минулій програмі, коли будинок відрізали,
А дві квартири забули, да, Оля Васильевна? Чотири. І люди замерзали. І все, і люди замерзали. І що людям робити? Житлово-будівельне. Тому ситуація. Держава і гарантує, що всі дали своє погодження на відключення від мереж централізованого опалення. Ну, це передбачено, до речі, цивільним кодексом. Ну, а зараз, якщо будинок почне платити 60%, але це не вирішує, знову-таки, головний проблем, з якої ми починали, і яку, на жаль, закінчуємо. На Шевченка там кожному хто не встиг, той запізнився. Є така приказка, це по-перше. Тобто, хто не встиг встановити, у якому році, там, з 2000-го починаючи, так, Олександр Іванович? Ні, ну, той туди. Запізнився, це не по-перше. По-друге, терпіли скільки років? Потерпимо ще трошечки. Ну, це для тих, кажу, хто хоче від'єднатися, але дозволу не дають. Чому доведеться потерпіти? Тому що схеми немає. Без схеми на... Цей дозвіл вам не дадуть. Однозначно треба терпіти. Дай Бог, щоб схема була такою, яка вас влаштує. А вона не була, ну, заточена, що називається, на, виключно на центральне теплопостачання. У такому разі, ну, проблема усієї ініціативної групи може вирішитись. Дмитре, ну це навіть не схема, а більше концепція. Концепція, що схема, так, вона концепція. Просто передбачає зараз інвентаризацію існуючих теплових так. мереж, і генеруючих там підприємств, зовнішнього, внутрішнього там теплопостачання. Там є пропозиції, там розрахунки електричних, газових мереж, там все повністю, там прораховується вся інфраструктура, яка повинна бути реконструйована. Ну, тому це не схема, а це... Ні, вона називається, план. Вона називається схема теплопостачання, але вона чітко ДБН визначена. План Маршала від теплоенергетиків чекаємо у Кіровограді. Я сподіваюся, що він, ну, цей сезон втрачено однозначно. Вже на наступний сезон у нас не буде цих пікетів. У нас все буде зрозуміло, чітко. Ми вже треба дожити до того сезону. Доживемо. Що ми такі песиміст? І бізнес буде розвиватися, все буде гаразд. І люди, сподіваюся, не замерзнуть. А якщо і замерзнуть, то ось Ольгу Васильівну ми в цю студію, вона буде пояснювати, чому і що, і де, і як, і хто чого не зробив. Ну і депутатів, можливо, і мера, і начальника юридичного відділу Олександра Сергійовича. Депутати будуть активно реагувати на всі. Так, будемо реагувати тоді, ну а що робити? Просто вирішимо. Ми єдине, що можемо сьогодні зробити, це оперативно реагувати. Реагувати, тому що голосували, підтримували. Серед повинні підтримати людей. Народу. Заспокоїлись, видихнули, і кожен має робити свою справу. Дякую, що дивились. Це було так, що ми теж. Дякую. Дякую.